440 тисяч тонн ранніх зернових та зернобобових культур зібрали на полях Пологівського, Васильівського та Запорізького районів області, розповів заступник директора департаменту агропромислового розвитку Запорізької облдержадміністрації Олександр Ясинецький. За його словами, перша фаза збиральних робіт у 2023 році завершена. На сьогодні зібрана вся площадь, яка планувалася, 141 тисяча гектар. В тому числі пшениці зібрано 370 тисяч тонн, ячменя 55 тисяч тонн, гроху 11. І крім того, ріпаку зібрано на площі 31 тисяча гектар і валовий збір склав 73 тисячі тонн. Якщо порівнювати з минулим роком, то врожайність всіх сільськогосподарських культур приблизно на 2-3 центнери більше, ніж у минулому році. Тобто 31 центнер в середньому було зібрано по області зернових та зернобобових культур. За словами Олександра Ясинецького, нині аграрії збирають гречку та просо. Після цього розпочнеться збір сорго, кукурудзи та соняшника. Ведеться підготовка ґрунту до посіву під майбутній врожай 2024 року. Розпочалась посівна озимого ріпаку. На сьогодні вже понад 12 тисяч гектар посіяно озимого ріпаку в господарствах. Ведеться накопичення мінеральних добрив, накопичення паливно-мастильних матеріалів, насінневих матеріалів, тобто все те, що потрібно для посіву майбутнього врожаю. Олександр Ясинецький зазначив, що для випічки хліба під контрольній території області потрібні 125 тисяч тонн збіжжя. Маркетинговий рік починається в липні, з 1 липня по 1 липня. Потреба складає десь 104 тисячі тонн. Борошномели запевняють, що помольні партії будуть сформовані, і, тобто Запорізька область з хлібом буде.